«15 година. Час новин на ТР». Ви дивитеся «Заман», 9 березня, 1471 день анексії Криму. В студії Ескандер Маметов. Справою з затриманням керівника Центру звільнення полонених Володимира Рубана глава держави доручив особисто контролювати очільнику СБУ. Петро Порошенко вже зустрівся з Василем Грицаком. Той повідомив президенту подробиці спецоперації. Відомо, що Володимира Рубана прикордонники затримали напередодні на пункті пропуску Майорськ. Серед меблів, які він намагався вивезти на підконтрольну Києву територію, був цілий арсенал зброї. Прокуратура інкримінує йому підготовку теракту. Глава держави заявив, що Рубану не вдасться уникнути відповідальності, адже мета в нього була одна – дестабілізувати суспільство через масові терористичні акти. Мета була одна – дестабілізувати суспільство через масові терористичні атаки. Хочу наголосити, що мова йдеться не про перевізника. Ви отримаєте абсолютно неспростовні докази, які масштабні терористичні акти готувалися в Україні і яка для цього була задіяна мережа. Що насправді сталося з Володимиром Рубаном, з'ясовували наші кореспонденти. 8 березня, 9:15 ранку. На пункті пропуску Майорське, що між Бахмутом і Горлівкою, прикордонники під час перевірки вантажу знайшли цілий арсенал зброї. Міномети та автомати Калашнікова виявилися у меблях, що начебто призначалися для сім'ї переселенців. Небезпечний вантаж із зони АТО на підконтрольну Києву територію намагався вивезти Володимир Рубан, керівник Центру звільнення полонених «Офіцерський корпус». Таке на своїй сторінці у Фейсбук повідомив заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій Георгій Тука. На КПВВ затримано Рубана. Під виглядом переселенця цей генерал намагався провести цілий арсенал зброї, яка була прихована в меблях. Я офіційно підтвердження ще не отримав. Володимира Рубана затримали і доправили у СІЗО Маріуполя. У Генпрокуратурі інформацію про арешт головного переговорника країни підтвердили. Очільник відомства Юрій Луценко прокоментував допис волонтера Мирослава Гая. Генпрокурор вважає затримання не випадковим, а сам Гай звинувачує Рубана в зв'язках із Віктором Медведчуком, кумом російського президента. Він давно був під ковпаком в СБУ. Зараз його спробують відмазати. В інтернеті вже розганяється хвиля, що Рубан – зв'язковий Порошенка в ОРЛО, хоч його зв'язки з Медведчуком відомі з 2014 року. Робиться це для того, щоб його відпустили, щоб злякалися дискредитації президента і не посадили. В прокуратурі Володимира Рубана підозрюють у підготовці теракту в урядовому кварталі з використанням гранатометів і мінометів. Порошенко, Аваков, Яценюк і Турчинов – це ті, хто міг стати цілями Рубана. Таку версію озвучили в прокуратурі. Тетяна Сулій, Заман, АТР. Шевченківський районний суд столиці обирає для Володимира Рубана запобіжний захід. Прокуратура просить для нього тримання під вартою без визначення розміру застави терміном на 60 діб. Підозрюваний усі звинувачення відкидає, каже, його намагаються підставити. За перебігом судового засідання з обрання запобіжного заходу спостерігає наша Вікторія Блязова. Вікторія, чи вже обрали запобіжний захід Володимиру Рубану? Володимиру Рубану обрали запобіжний захід, 60 діб тримання під вартою. 6 травня має сплинути цей строк. Цей час буде тривати розслідування. Його звинувачують у незаконному поводженні зі зброєю та плануванні терористичного акту. Сам же Володимир Рубан не визнає звинувачень проти нього і каже, що це скоріше чорна смуга його спілкування з СБУ. Він розповів детальніше, пропоную послухати. Даю повністю звинувачення, а щодо вчорашнього інциденту маю пояснення. Я не маю перепустки на перехід на непідконтрольну територію. Проте раніше я займався і продовжую обміном полонених. Я маю досвід складних операцій, складних переходів. Я мав перевезти один товар на ту сторону і звідти забрати зі слів кедра, забрати меблі.
Володимира Рубана затримали, коли він з Майорська до Бахмуту перевозив в автівці мебель. У ній виявили зброю. Володимиру Рубану не належить ця автівка. Він зазначає, що не знав, що було в меблях. Його ж адвокати вважають звинувачення прокурорів необґрунтованими і збираються оскаржувати в суді. Поки що у мене на цьому все. Студія. Дякуємо. Це була Вікторія Блязова, Шевченківського районного суду столиці, де обрали запобіжний захід для Володимира Рубана. І він вже під забороною. Після затримання з арсеналом зброї Володимира Рубана миттєво внесли до бази миротворця. На сайті йдеться, що Рубан – пособник терористів і що він готував теракти на території України за замовленням країни-агресорки і проросійських терористичних організацій. На організаторів виборів президента Росії в окупованому Криму чекають українські санкції. Про це повідомляють у Міністерстві закордонних справ України. У заяві йдеться, що над розширенням санкційних списків в Україні працюватимуть після проведення незаконних російських виборів в окупованому Криму. Україна буде працювати над розширенням санкційних списків після проведення виборів в Криму. Політичні наслідки – це як мінімум невизнання правомірності проведення виборів на території тимчасово окупованої АРК. Європарламент не відправлятиме офіційних спостерігачів на заплановані вибори президента в Росії і Азербайджані. Про це повідомляється на сайті інституції. У заяві підкреслюється, якщо який-небудь член Європейського парламенту ухвалить рішення спостерігати за цими виборами, то це буде його особиста ініціатива, і він не має права робити від імені парламенту Євросоюзу жодних заяв. Ми продовжуємо згадувати події 4-річної давнини у Криму. 8 березня тисячі жінок на півострові вийшли на мітинг за мир проти окупації Криму. 9 березня знову мітинги про українських громадян, переважно біля пам'ятників Тарасу Шевченко. Саме того 9 березня 2014-го відзначалася 200-та річниця від дня його народження. Тим часом російські загарбники нарощували плани захоплення півострова. Як розвивалися події у ці дні? Далі без коментарів. Это что это такое? Опомнитесь, люди! Я за мир из Украины. Не входить в состав участковых и окружных избирательных комиссий, не давать своего согласия на включение в списки избирателей. На улице надо выходить и показывать свое отношение к референдуму. Я не вижу их будущего в этой стране, которую нам собираются сделать. Сьогодні 204-та річниця з дня народження Тараса Шевченка. У Києві до пам'ятника Кобзарю несуть квіти. Щоправда, цього року не обійшлося без політики навколо цієї дати.
Біля монумента Шевченку зібралися прихильники Міхеїла Саакашвілі на розмову з президентом Петром Порошенком. Сам президент на традиційне покладання квітів не прибув. Інцидентів між протестувальниками та поліцією не було. Не пускали, потом пустили. У меня предположение прямое, що його не буде вже. Ми приїхали, то не було. Там правоохоронців не стояли, правоохоронці. Ми спокійно зайшли, все. Ми їх не боїмося. Вони такі самі люди, як і ми. Це всі новини на цю годину. Не пропустіть наступний випуск «Заман кримсько-татарської четверті». Зараз на АТR програма «Бугунь». Залишайтеся з нами.